За особисту мужність та зразкове виконання військового обов'язку президент Петро Порошенко нагородив 108 захисників України. Серед них і двоє героїв Чернігівщини. Орденом за мужність 3-го ступеня нагороджено Віктора Маслова з Прилук та Володимира Мальцева з Носівського району. Обох героїв відзначили посмертно, повідомляє Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Чернігівської ОДА.